Живе Беларусь, національний страйк, десятки вантажівок Росгвардії та реакція світових лідерів. Жорсткіші правила у Києві почали діяти нові карантинні обмеження. І той прикрий світ, мурал до дня народження Кузьми Скрябіна, створили у Черкасах. Найважливіші події понеділка, 17 серпня. Оглянемо випуску новин на Інтері у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, масштабні акції протесту тривають у сусідній Білорусі. Значна частина громадян країни продовжує висловлювати свою незгоду з офіційними результатами президентських виборів. Нагадаю, ЦВК країни оголосив раніше, що понад 80% виборців 9 серпня начебто проголосували за кандидатуру Олександра Лукашенка, який, мовляв, тепер законно має сидіти в головному кріслі країни уже шостий термін поспіль. Натомість протестувальники вважають результати голосування фальсифікованими і вимагають відставки Лукашенка. Сьогодні на акцію протесту вийшли працівники десятків білоруських заводів та фабрик. Навідався до мітингарів і сам, так би мовити, винуватець урочистостей Олександр Лукашенко. Що з того вийшло, дивіться в матеріалі Ірини Іванової. Десятки нестерпних хвилин довелося пережити сьогодні Олександрові Лукашенку. Президент вирушив у турне заводами та фабриками, працівники яких вийшли на страйк проти насильства силовиків, за чесні вибори та зміну влади. Проте поступатися місцем Лукашенко поки що не має наміру. Ми провели вибори. Поки ви мене не вб'єте, других виборів не буде. У тій чи іншій формі страйкують усі найбільші підприємства Білорусі. Десь окремі цехи. На інших заводах протестують лише в обідню перерву. Деякі зовсім зупинили виробництво. Опозиція провела акцію протесту в Мінську біля державного телебачення, яке вперто не помічає реальних подій в країні. Ребята, я знаю, як вам страшно. Я знаю, що ви боретесь зі своїм страхом. Ну, повірте, говорити правду несложно, особливо, коли ми знаємо, що нас більшість. Дедалі більше активістів, які вийшли з СІЗО після затримання, звертаються до прокуратури зі скаргами на побиття та жорстоке ставлення. Таких заяв понад 600. Свою підтримку білорусам висловила Світлана Тихановська, головна опонентка Лукашенка на виборах, яка від початку жорсткого розгону протестів виїхала у Литву. Я готова прийняти на себе відповідальність і виступити в цей період в якості національного лідера. С тем, чтобы страна успокоилась, вошла в нормальный ритм. Чтобы мы освободили всех политзаключенных и в кратчайшие сроки подготовили законодательную базу и условия для организации новых президентских выборов. Не визнає результати голосування 9 серпня Велика Британія. Очільник тамтешнього МЗС закликав терміново розслідувати порушення на виборах. Таку ж позицію зайняв Європарламент. Президентські вибори 9 серпня не були ні вільними, ні справедливими, і достовірні повідомлення вказують на перемогу Світлани Тихановської. Тому ми не визнаємо Олександра Лукашенка переобраним президентом Білорусі і вважаємо його персоною нон-грата в Європейському Союзі. Ми приєднуємося до білоруського народу в його вимозі нових і вільних виборів під наглядом незалежних спостерігачів. Єдина країна, яка не лише визнала результати білоруських виборів, а й погодилася військовою силою навести там лад – Росія. Група незалежних розслідувачів збройних конфліктів «Conflict Intelligence Team» виявила десятки вантажівок безномерних знаків, які двома російськими автошляхами рухалися у бік Білорусі. У Західному військовому окрузі Збройних сил РФ заявили, що такої техніки у них на озброєнні немає. Європарламент закликає Росію не втручатися у ситуацію. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». 1464 випадки інфікування коронавірусом виявили в Україні протягом минулої доби. 19 людей померли, 342 особи видужали. Це нові дані Міністерства охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Рівненській області – 178 випадків завчора. Далі йдуть Буковина та Прикарпаття. Як зазначив на нараді у президента прем'єр-міністр Денис Шмигаль, найближчим часом уряд перевірить лікарні, аби бути готовими до другої хвилі COVID-19, якщо вона настане восени. Сьогодні у Києві починають діяти жорсткіші карантинні обмеження. Про це повідомив столичний мер Віталій Кличко. Згідно з новими правилами, заборонено перебування у громадських спорудах та транспорті без масок, на вулиці без документів, що посвідчують особу, самовільно залишати місця самоізоляції чи обсервації.
Під забороною також проведення масових заходів за участі більше однієї особи на 5 метрів квадратних площ будівлі або території, якщо захід проводиться на відкритому повітрі. Також відповідно до нових карантинних обмежень заповненість залів кінотеатрів та закладів культури не може бути більшою за половину місць. У громадському транспорті, трамваях, тролейбусах, автобусах, маршрутках пасажирів перевозять лише на місцях для сидіння. Якщо донедавна на Буковині фіксували від 20 до 30 нових випадків заражень за добу, то зараз йдеться майже про 200. Цілий район Чернівецької області увійшов до так званої червоної зони карантину. Які обмеження там діють та чи дотримуються їх місцеві жителі, дослідила Ольга Паламарюк. Майже 8 тисяч інфікованих і 165 лише за останню добу. Це рекорд для Буковини. Такої кількості нових випадків зараження не було навіть навесні. Найгірша ситуація в Кіцманському районі. На жорсткому карантині Кіцмань вже 2 тижні. В районі зачинені ресторани та кафе, ринки, непродовольчі магазини. Не працює громадський транспорт. Вулиці напівпорожні, як і автобусні зупинки. Маршрути скасували. Нереально добратися нікуди, але автобуси не ходять. В даний момент я перекусюю і зараз беру таксі і їду додому. Попри карантин, в масках ходять не всі. Я одягаю маску, в тролейбусі одягаю маску, там, де близький контакт. А на дворі носити здоровій людині маску. Порушують заборони і торговці на ринку, де мали продавати лише харчі, чимало яток із промисловими товарами. Начальник базару перезвонив до всіх, сказав, що можна. А чого нам не можна було торгувати? Скажіть, ви видите тут клієнтів у нас? Від багато людей. До так званої червоної зони Кіцманський район потрапив на початку серпня. Спалах коронавірусу зафіксували після святкування весілля в одному із ресторанів. Нині хворими заповнене усе інфекційне відділення і частково терапевтичне. На сьогоднішній день у нас перебуває 37, станом на ранок, 37 людей. У нас є зараз 5 хворих в реанімації, 4 з них важкі, це на постійній дотації кисню. Складна ситуація не лише в Кіцманському районі. Від сьогодні обмеження діють і в Чернівцях. Разом із Глибоцьким районом обласний центр потрапив до помаранчевої зони карантину. Вже розгорнули додаткові місця в лікарнях. А в області працюють спеціальні мобільні групи, перевіряють дотримання карантину. Відомо, що лише за останню добу правоохоронці склали майже 30 адмінпротоколів на власників ресторанів та закладів харчування. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. Попри карантин, чи, може, завдяки йому, українці дедалі більше довіряють вітчизняним банкам. Як повідомив НБУ, лише за липень обсяг гривневих депозитів в українських фінансових установах збільшився майже на 2,5%, тож загалом у банках зараз трохи менше 713 мільярдів гривень. Валютні вклади збільшилися майже на 6%, сягнувши 17 мільярдів 700 мільйонів доларів. Подію в вітчизняній економіці на тлі пандемії коронавірусу огляне Геннадій Вівденко. Національний банк розраховує до кінця року отримати другий транш від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомив глава НБУ Кирило Шевченко. За його словами, Нацбанк перебуває у постійному діалозі як з МВФ, так і з іншими міжнародними партнерами. Рада директорів фонду 9 червня ухвалила рішення про започаткування для України нової 18-місячної програми «Стендбай» загальним обсягом 5 мільярдів доларів. 12 червня Київ отримав перший транш від МВФ – 2 мільярди 100 мільйонів доларів. Українська економіка обвалилася не більш ніж 11% за період квітень-липень поточного року. Такі невтішні дані Державної служби статистики. Падіння виробництва товарів та послуг зафіксоване майже в усіх секторах економіки через карантинні заходи в усьому світі і внаслідок цього паралічу міжнародної торгівлі. Разом із тим, український показник ВВП витримав удар краще, аніж деякі країни Євросоюзу. Зокрема, економіки Іспанії та Великої Британії за другий квартал впали на 22%. Трохи менше Франція. Навіть показник локомотиву ЄС Німеччини гірший, ніж в Україні. Разом із тим, прем'єр-міністр Денис Шмигаль свідчить на своїй сторінці у Фейсбук, що вітчизняна економіка повертається до зростання. На його переконання, цьому сприяли погодні умови. Різко зросла у серпні врожайність агрокультур. За прогнозом очільника уряду, в наступних роках економіка України буде зростати на рівні 4% ВВП. Різкі відмінності в динаміці цін на ринку продовольчих продуктів. Держслужба статистики засвідчує різке здорожчання та подешевшення низки харчових товарів на прилавках за перше півріччя року.
Зокрема, в лідерах стрибка цін яблука – плюс майже 133%. Та сама динаміка і у моркви. Офіційно заборонена до експорту стратегічна крупа – гречана – подорожчала на третину. Натомість цибуля та яйця впали у ціні на чверть. Також філе курятини залишається у зоні купівельної спроможності громадян. У ціннику – мінус 16%. У середньому це 84 гривні за кіло. Геннадій Вівденко, новини, телеканал «Інтер». Далі повідомлення з фронту, де вже другу добу поспіль на всіх ділянках тихо. Обстрілів з боку противника не зафіксовано, однак поблизу населеного пункту Ужівка російські найманці продовжують облаштовувати позиції у бік наших підрозділів біля Водяного. На це порушення мінських домовленостей від 22 липня зазначили у штабі операції Об'єднаних сил. Детальніше про ситуацію на передовій Руслан Смещук. Це сталося біля 4-ї ранку, на вулиці ще було темно, і черговий на цьому посту у тепловізор побачив, що до позиції наближається тепловий силует. З відстані у 150 метрів стало зрозуміло, що це чоловік, але без видимої зброї, без взуття, у шортах та футболці. Підійшов десь на відстань 50 метрів. Я налагодив з ним голосовий зв'язок, наказав стояти. Попередив, якщо будуть провокаційні дії з його сторони, то відкрию вогонь на ураження. Він все зрозумів, тепловізор було видно, що він знаходився без зброї, без бронежилета. Наказав йому підійти ближче. При попередньому обшуку в затриманого виявили документи терористичного угруповання ЛНР, а на тулубі – сліди від побиття. Коли завели сюди, вже безпосередньо на пост, обсмотрели кармани, туди-сюди, знайшли вот этот квиток його військовий, ЛНР. Вот, когда досматриваю его, у нього спина побитая була, правий, лівий бок, весь синій практически. Поначалу він нічого не говорив, що там чи, здаватися йшов, чи это. Бойовиком виявився луганчанин Ігор Катренко, 1993 року народження. Снайпер. Його дані є на сайті «Миротворець». Пізніше затриманий розказав, що нібито здався від безвиході та знущань. Під час того, коли ми його доставляли вже безпосередньо на КСП старшого командира, він вже сам розказав, що він просто не знав, що йому вже робити, що свавілля командирів його дістало, що в них заставляють копати, займаються рукоприкладством, показував синяк на спині, який був доволі великого розміру, як будто його, не знаю, якоюсь лопатою вдарили чи щось того. Зараз із бойовиком працюють слідчі СБУ. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Ідемо далі. Дональд Трамп планує зустрітися з Путіним перед виборами. Про це повідомив телеканал NBC з посиланням на джерела в Білому домі. Метою перемови, ймовірно, стануть угоди про скорочення озброєнь. І таким чином, за словами американських посадовців, Трамп хоче продемонструвати виборцям здатність домовлятися. Зустріч можуть провести наступного місяця в Нью-Йорку. А президентські вибори у США заплановано на 3 листопада. За даними останнього соціологічного опитування, Трамп скоротив відставання від Джозефа Байдена на 9%. Зараз вони ділять голоси майже порівну. Офіційно висунути Джо Байдена кандидатом у президенти мають на з'їзді Демократичної партії, який стартував якраз сьогодні. Як проводять великі зібрання в умовах коронавірусу і як за таких умов затвердять суперника Трампа, розібрався Дмитро Анопченко. Для своїх передвиборних з'їздів американські політики завжди орендували величезні виставкові центри, щоб розмістити десятки тисяч делегатів. Але цього разу все відбуватиметься ось у цьому невеликому будиночку у місті Мілуокі на березі озера Мічиган. Кілька плакатів, всього 6 або 7 активістів, всю роботу практично повністю перевели у віртуальний формат. І такого із 1832 року, коли демократи провели свій перший передвиборний з'їзд, не було.
Авторитетна газета «Нью-Йорк Таймс» вже назвала все, що відбувається, організаційним кошмаром. Адже тільки уявіть, весь технічний персонал демократів, а це близько 300 людей, за 72 години до початку з'їзду мав піти на жорсткий карантин, тобто фактично зачинитися у будівлі. 4 доби вони тепер не зніматимуть медичні маски, щодня здаватимуть тести, а журналісти і ведучі, які традиційно вели репортажі просто з місця подій, тепер зобов'язані робити це лише зі своїх вашингтонських чи нью-йоркських студій. І за таких умов з'їзд триватиме 4 доби. Чого ж чекати? Сьогодні затвердять передвиборну програму партії. План, який демократи зобов'язуються реалізувати, якщо переможуть. Завтра мають офіційно висунути Джо Байдена як кандидата в президенти. Інтриги тут немає, альтернативи жодної. У середу проголосують за кандидатуру напарниці Байдена, можливого віцепрезидента США Камали Харріс, першої жінки афроіндійського походження, яку висунули на 2-ю позицію в країні. І саме вона має забезпечити голоси темно шкірих виборців. Ну а вже в останній день Байден звертатиметься до країни і має розповісти, як збирається зшивати Америку. І чому на виборах саме за нього варто проголосувати. Партійні з'їзди, а я бачив їх зсередини, і 4 роки тому під час кампанії Трампа, і 8 років тому під час кампанії Обами, для Америки це завжди шоу. Яскраве, емоційно, із аплодисментами та сльозами на очах. Коли в фіналі кандидат піднімається на сцену із родиною, цілує дружину, обіцяє Америці бути хорошим президентом. Але зараз це скоріше реаліті-шоу. Адже всі ці пристрасті і емоції лише у смартфоні. І вдариться по обох кандидатах. Але більше по Трампу, який вважає яскраві публічні виступи своєю сильною рисою. Але частину свого з'їзду взагалі скасував, а іншу проведе так само онлайн. І шоу, яке не можна скасувати, тепер стануть лише теледебати. 3 трансляції, де Трамп і Байден уперше зійдуться обличчям до обличчя. Топитимуть один одного. І, як кажуть політологи, саме у відкритій дискусії можуть переломити хід кампанії. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну, далі ми переносимося у старий світ, яким останніми днями прокотилися антимаскові протести. Невдоволені масковим режимом європейці вийшли на вулиці Брюсселя та Мадрида. Чого саме вони вимагали і чи досягли результату, розкаже Олена Абрамович. Свободу, страх – це вірус, що вбиває людей, так це 5G-антени. З такими гаслами сотні мадридців вийшли на вулиці іспанської столиці. Країна пережила один із найжорсткіших локдаунів через коронавірус. Масковий режим тут запроваджували поступово з травня місяця, доки він не став обов'язковим скрізь після зняття локдауну. Я проти масок, оскільки вже доведено, що на вулиці від них немає жодної користі, особливо на відкритому повітрі під час прогулянок, у горах чи на пляжі, де нас змушують дотримуватися правил. Це не перший антимасковий протест у Європі, проте, мабуть, найчисельніший. І ще далі, то більше учасники демонстрації ставлять під сумнів існування вірусу і висувають конспірологічні теорії. Гадаю, нас усіх надурили з цією пандемією, і не лише в Іспанії, а глобально. Цей вірус, принаймні, частково штучний. Він поширився занадто швидко і з певною метою – це задум світової еліти. І саме це лякає. А це вже Брюссель. Тут виходити з дому без маски заборонили лише кілька днів тому, бо епіцентр хвороби в Україні перемістився до столиці. Проте епідемічні показники демонстрантів не хвилюють. Маска – це цензура, санітарна диктатура. Такі гасла написані на плакатах учасників акції протесту. Хоча більшість із них, на відміну від іспанців, усе-таки прийшли на мітинг у масках. Я не проти масок, я тільки за те, щоб їх носити, але там, де немає іншого виходу. Наприклад, я б ходив у масці на концерт. Якщо ми вже запроваджуємо маски, то треба скасувати соціальну дистанцію і відновити культурні події в країні, відкрити кінотеатри тощо. Та на ранок понеділка після вечірніх недільних демонстрацій бельгійські вірусологи заявили, хвороба не відступає, тож скасовувати карантинні обмеження зарано. Штраф 250 євро за відмову носити маски залишається. А в сусідній Франції збираються з вівторка зробити маски обов'язковими у всіх офісних та інших спільних робочих приміщеннях. В Італії через великий сплеск захворюваності серед молоді запровадили вечірній масковий режим. З 18 до 6 ранку маски обов'язкові в місцях біля барів та пабів. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Ну, а далі про екологію. Близько 90 тонн нафти вилилося у води Індійського океану в результаті аварії японського судна, яке сіло на мілину поблизу острівної держави Маврікі і розкололося надвоє. Зараз влада Республіки Маврікі наказала відбуксирувати носову частину судна на 1000 кілометрів від острова та затопити. Суховантаж із 4000 тонн нафтопродуктів налетів на риф у районі унікального морського заповідника. Науковці вже назвали аварію екологічною катастрофою небувалих для держави масштабів. Маврикійська влада готує позов про компенсацію збитків до компанії-судновласниці. Крижаний покрив Гренландії розтанув до точки неповернення. Про це заявили науковці з університету штату Огайо. За їхніми словами, льодовик продовжить танути, навіть якщо людство зупинить кліматичну кризу. Щорічно Гренландія скидає понад 280 мільярдів тонн льоду. Тож дослідники прогнозують, що рівень світового океану до кінця цього століття зросте на 1 метр. І це означає підтоплення прибережних американських штатів, та й не лише американських, та деяких острівних держав. Американська компанія Tesla розробляє тренувальний нейрокомп'ютер під назвою Dojo. Про новинку написав у своєму твіттері засновник компанії Ілон Маск. За його словами, пристрій прийматиме величезні обсяги відеороликів та тренуватиметься на них для створення повноцінного автомобільного автопілоту. Маск закликав усі охочі команди, які займаються дослідженням штучного інтелекту та розробкою комп'ютерних чіпів, приєднатися до проєкту. Ну, а далі знову в Україну. У Черкасах ветеран війни на Донбасі Сергій Прядка заснував дитячу школу яхтсменів. Про унікальну людину ми вже розповідали не один раз. 3 роки тому на війні Сергій втратив ногу і весь цей час намагався реалізувати себе вже в мирному житті. Він займався кінним спортом, брав участь в іграх нескорених. І зрештою його серце підкорили яхти. Аби бути корисним громаді, чоловік вирішив залучати до вітрильного спорту дітей. Шерхіт вітрил на цій пристані Черкас не бачили більше 30 років. Саме стільки часу минуло, як закрили місцеву дитячу вітрильну школу. Але тепер справа ця відроджується. Вже 3-й місяць юні яхтсмени здобувають навички справжніх морських вовків. У лачках є димочка, це на шкоді чого? На, вежі гікатів. А, ти ще мою прив'язав на цю гікатів. Ростислав і Влад ще півроку тому могли тільки мріяти, аби самостійно керувати вітрильником. Та мрія збулась. На перше знайомство із суднами вони прийшли зі шпателем та пензлем в руках. Хлопцям самотужки довелося реставрувати човни. І, кажуть, у вітрильному спорті практика понад усе. Щоб так все добре зробити, вам треба вийти на воду, на цій або цій лодці. Туди все почувствуєте. А так, на словах розказати... Головне не ставати проти вітру, це головне, тому що якщо встанете, можливо віднести назад на камні. Флот вітрильної школи довелося відновлювати буквально із брухту. З 15 човнів більшість знайшли на старих складах. Школа зараз тримається лише на волонтерстві та ентузіазмі. З оснащенням яхт вітрилами фарбою допомагають спонсори та меценати. Тренерський склад теж працює за ідею і на перспективу. Це 6-е тренування, яке ми вийшли на воду і вчимося поки що ходити на воді, вчимося їх облаштовувати, ці вітрила. Тут різні класи, вчимося перекидатися, вчимося ставити лодку на місце. Ідейний натхненник та рушійна сила вітрильної школи – ветеран АТО Сергій Прядка. 3 роки тому він на війні втратив ногу. Однак саме інвалідність, зізнається, і спонукала до дії. Минулого літа Сергій спробував себе у вітрильному спорті. Як кажуть, захворів цим на все життя. Нині він з колегами розвиває дитячу школу яхтсменів. Мені дуже ще безпокоює, я хочу залучити дітей з інвалідністю. Бо я сам знаю, я розумію, як це... Бо я теж постійно на когось надіявся, але взяв себе в руки і почав щось робити сам. Наразі вітрильна школа не має ні офіційного статусу, ні власної бази. На сезон її прихистили міські веслувальники. Та Сергій впевнений, що все попереду. Планує створити тут вітрильну школу Олімпійського резерву і приймати змагання європейського, ба навіть світового рівня.
Марина Григорян, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини телеканал Інтер Черкаси. Ми маємо ще одне повідомлення із Черкас, де сьогодні в день відкрили мурал на честь засновника гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Мурал розташований на стіні будинку у самісінькому центрі міста. Сьогодні 52 роки з дня народження відомого співака і музиканта Кузьми. Світлину Андрія, з якої написали портрет, автори обирали довго і прискіпливо. Остаточне зображення навіть узгоджували з рідними співака. Кузьма – відомий український співак, поет-композитор та громадський діяч, фронтмен гурту «Скрябін». Він загинув у ДТП на Дніпропетровщині 2 лютого 2015 року. Він мав активну політичну позицію, яку висловлював не лише в своїх піснях, але й в інтерв'ю, не боявся критикувати владу. З початком війни Росії проти України активно допомагав нашим солдатам, часто відвідував поранених бійців у шпиталях. Наразі це всі повідомлення випуску. Не забувайте, що рівно о 20-й на вас ще чекатимуть подробиці. Не пропустіть. А я прощаюся з вами до завтра. Побачимося о 17:40. На все добре.